different place, float on air, and we'll hide away. I'll be your escape. Look up and feel the shifting winds tossing us around again. Levitate.
Матч п'ятого туру чемпіонату України з хокею серед жінок, в якому зустрічаються київські команди «Україночка» і «Автомобіліст». Два попередні матчі цього туру завершилися розгромними перемогами «Україночки», спершу з рахунком 13-1, ну а вчора з рахунком 14-2, тобто кожного разу різниця становила 12 шайб. Що відбудеться сьогодні, дізнаємося трішки більше, ніж через 2 години. Ну а поки що останні привітання і останні налаштування команд. Суддівську бригаду поки що представимо. Два головних арбітри. Ілля Хохлов, який працює вже на третьому матчі поспіль в цьому турі. Тобто всі матчі він обслуговує. Ну і йому сьогодні буде допомагати також головний арбітр Олег Серебряков, який і здійснить стартове вкидання сьогоднішнього матчу. Що стосується складів, то абсолютно немає замін у порівнянні з попереднім матчем, якщо брати з точки зору того, хто сьогодні буде виходити на лід. Є певні перестановки у поєднаннях, у трійках нападу, у парах захисників, але це вже не настільки суттєві відмінності, але про них ми обов'язково скажемо також. Отож, гра розпочалася, кидання за Україночкою, ну і першу ланку відразу представимо, оскільки, як підказує досвід попередніх матчів, саме вона малює картину гри і саме вона якраз уособлює Україночку в атаці всієї команди. Але розпочнемо із воротарів. 73-й номер Ірина Заїченко сьогодні у воротах Україночки, як і в двох попередніх матчах. На цей тур заявлена лише вона в складі Україночки, про це ми також говорили, немає ні Гаркуші, ні Сакрієрі у заявці на цей тур, тому Заїченко грає максимальну кількість часу.
У автомобіліста Ірина Бедокурова, в неї номер 27 у воротах. Два матчі поспіль. У першій грі грала Марина Лисенко. Сьогодні вона у запасі, як і вчора. Ну, а Бедокурова вже максимально там трудиться, максимально рятує свою команду поблизу власних воріт, тому що перша ланка україночки достатньо активна зі стартових секунд. Шайба біля борту, передача в центрі, там перехоплення. Потрібно вже допрацювати до кінця, щоб шайбу викинути з власної зони, але не вдається цього зробити раз за разом. Ось тепер хороша нагода, і тут навіть не потрібно викидати, а можна просто вивести. І можна було б навіть сподіватися на те, що вдалося б організувати атаку. Отож, перша п'ятірка україночки. Юлія Добровольська, 55-й номер, вона центр-форвард. І сьогодні по краях у неї Дар'я Цимиренко під 74-м номером, як і у попередніх матчах, і взагалі, як і протягом всього чемпіонату. І під 99-м номером сьогодні Ірина Русак, яка відзначилася однією результативною передачею у вчорашньому матчі, яка проводить перші матчі у цьому сезоні. І той пас, який вона в третьому періоді вчорашнього матчу віддала, який став у підсумку результативним, став першим заробленим очком для Русак у цьому сезоні. Пара захисників, 13-й номер Марина Копчук і номер 18-й Тетяна Ткаченко. Також ці дві хокеїстки безпосередню участь у закинутих шайбах у вчорашньому матчі брали. Друга п'ятірка україночки виглядає наступним чином. Номер 14-й Надія Бобошко, вона центр-форвард, і крайні форварди 23-й номер Аліка Гадлія і номер 7-й Елізабет Аліпова. Третя ланка, другий номер Наталія Балашева, 27-й Вікторія Кадема, 88-й Ольга Бадогіна, форварди, захисники, 91-й Ольга Євтєхова і 24-й Вікторія Лаломова, 7-й захисник, номер 82-й Вікторія Янова, головний тренер команди Микита Артем'єв. Другу пару захисників ми пропустили під час озвучення. 8-й номер Марія Громова і номер 71-й Енвеланкелі, яка була з шайбою під час попередньої атаки україночки. Отож, з складом господарів льоду розібралися саме україночка. Протягом цих трьох матчів є господарем майданчика. Цимиренко. Простріл на дальню стійку. Не встигала за темпом цієї атаки Ольга Бадогіна. Дівтєхова по борту. І там уже Веремчук має розбиратися. Але не вдається їй цього зробити. Ломова. І викинута шайба. Швидко про склад автомобіліста. Він абсолютно такий же, як і вчора. Захисники: Ольга Писаренко, номер 7-й. Альона Поклонська, 11-й. Марина Удовиченко, 15-й. Ольга Солов'єва, номер 28-й. Наталія Савченко, 31-й. Анастасія Богаєвська, 33-й. Анна Веремчук, номер 82-й, і Наталія Романенко, автор двох результативних передач у вчорашньому матчі, в неї номер 96-й. Добровольська активно зараз боролася за шайбу і навіть переборщила із своєю активністю, за що буде зараз покарана двохвилинним штрафом. Капітан україночки, нагадаю, Юлія Добровольська. Початок п'ятої хвилини матчу, і в більшості автомобіліст-форвардів, якого ми зараз швидко представимо, і будемо спостерігати за тим, як відбуватиметься розіграш більшості. Отож, Яна Щукіна, номер 10, Ірина Бажан, 12, Анастасія Кузьминська, 13, Лариса Вербенко, 18, Ганна Гребенюк, номер 30, Владислава Слісенко, 47, Вікторія Лепеха, автор дублів вчорашньому матчі, 80, Марія Роганова, 87 і Поліна Телагіна, номер 99. Тренери: Віктор Приліпко, Владислав Шевченко і Артем Нев'єров. Розпочати необхідно з власної зони, тому що програна боротьба, програне вкидання на чужій території автомобілістом. Вчора кілька шайб були пропущені якраз таки при грі в більшості автомобілістом. Надзвичайно вдало україночка може діяти в кількісному недокомплекті за рахунок того, що достатня кількість швидких і технічних хокеїсток є у складі. І, зокрема, та ж Добровольська, яка зараз вилучена, та ж Цимиренко, та ж Аліпова дуже вміло вміють тікати до чужих воріт.
пригрів меншості. Келлі закриває синю лінію, віддає передачу в кут майданчика. Ліпова не виходить здійснити в неї цю передачу. І шайба виходить із зони. Знову Келлі, вона помиляється. І ось тут, можливо, зараз вдасться щось організувати. Виходила Кузьминська із зони, зіткнулася з одним із арбітрів. В той час, коли потрібно було підтримувати атаку. І як наслідок, не вдається нічого небезпечного біля воріт Заїченко організувати автомобілісту. Гадліє, перед нею стіна із трьох захисників, але це не заважає Гадлії зміститися вліво, знайти момент для китка і влучно поцілити у дальній кут воріт. Отож, на 6-й хвилині першого періоду рахунок в нашому матчі відкритий. Бачимо, що знайшла вільну зону перед воротами Гадлія, змістилася лівіше і навіть поміж щитків Бедокуровій відправила шайбу. Знову, як і у вчорашньому матчі, сьогодні україночка не піде з льоду без закинутої шайби при грі у меншості. Цікаво, без асистентів Гадлія відзначилася. Сама шайбу підібрала, сама втекла від оборони команди суперника і сама переграла Ірину Бедокурову. Вчора в Гадлії була одна закинута шайба, ще кілька результативних передач в активі. І вона перебуває зараз у бомбардирському топі чемпіонату України, але все одно позаду і Дар'ї Цимиренко, і Юлії Добровольської, своїх партнерів по команді. До речі, ця шайба для україночки стала вже 93-ю у цьому регулярному чемпіонаті, тобто сьогодні київська команда може пробити сотню за цим показником. Прослідкуємо також і цей цікавий статистичний факт. Не знаю я, чи є така самоціль у україночки, але, безперечно, було приємно, напевно. 100 закинутих шайб, враховуючи, що це 12-й матч, він же останній, до речі, у регулярному чемпіонаті. Далі в україночки буде тільки фінал. А ми вже знаємо, хто буде грати у фіналі, і це вже офіційно. Пантери зіграють проти україночки. На чиєму льоду відбудеться фінальна серія? В цьому сезоні вона триватиме до двох перемог однієї з команд. І хто буде господарем, залежить від того, хто виграє регулярний чемпіонат. Зараз україночка лідер, але у неї на 3 матчі більше зіграно, ніж у Пантер. І після сьогоднішнього матчу буде на 4. Більше зіграно, ніж у харківської команди, але всі 4 пантери проведуть проти автомобіліста, тож, якщо рахувати за втраченими очками, то попереду саме харківська команда, і у неї значні шанси прийняти фінал чемпіонату України в цьому році. Відкладений штраф зараз україночка в 6 на льоду і може навіть відзначитися на відкладеному штрафі. Була близькою до цього спершу Цимиренко, потім Гадлія. Зараз звичайна конфігурація. Під час гри у більшості буде на льоду 5-4, вилучення у автомобіліста за небезпечну гру високопіднятою ключкою. Ганна Гребенюк прямує до штрафного боксу. Ну і перша більшість для україночки в сьогоднішньому матчі. Гадлія намагалася кинути в один дотик, після виграного кидання не влучила по шайбі. Келлі назад на Гадлію та в центр, нічого зайвого не вигадуючи, але проблема в тому, що там значне скупчення гравців було перед воротами Бедокурової і шансів на те, щоб ця передача пройшла, було не надто багато. Громова просила Гадлія передачу, але пас пішов у центр, Бобошко сама кидає, відбиває Бедокурова. Атака продовжується, Гадлія. Або
або ж коледь також не допустила гру небезпечну високопіднятою ключкою, але в останній час проконтролювала те, де її знаряддя праці перебуває. Більшість україночки продовжується пас вперед, і тут є значний ризик того, що буде прокидання, але ні, не фіксується воно, тому що встигають до цієї шайби футболістки україночки. Тут втрата, і Поліна Телегіна мчить в атаку, перед нею двоє захисників. Телегіна за рахунок катання об'їжджає суперницю і просто таки змушує її порушити правила. Це Вікторія Лаломова зараз в штрафному боксі опиняється за затримку. Її карають арбітри і 41 секунду команди проведуть у форматі 4-4. За рахунок, знову ж таки, хорошого катання і швидкості Телегіна, яка зараз стає на вкидання, заробляє для своєї команди це вилучення у складі суперниць, і у перспективі це може принести гру у більшості, тому що менше 30 секунд залишається до виходу на лід п'ятого польового гравця в автомобіліста. Добровольська, вона наздоганяє шайбу в куті чужої зони, іде за ворота, повна кола майже накидає по зоні і віддає на одного із захисників цю передачу. Цимиренко, за воротами вона легко уникає опіки від суперниці. Ткаченко, є можливість для китка, але Ткаченко обирає простір на дальню стійку, де знаходилася Цимиренко. Цей пас переривається буквально в останню мить. Цимиренко не наздогнала Дар'я шайбу за воротами суперників. Суперниці і в повному складі вже автомобіліст. Добровольська, пас не дивлячись, пас з незручної руки. Не пройшов він. Добровольська. Цимиренко перед воротами, а за ними якраз нікого немає, крім стоїсток автомобіліста, який у більшості зараз, нагадаю. Але гра переважно проходить якраз у зоні сьогоднішніх гостей. І гостей цього туру загалом. Веремчук. Щукіна. Її обезшайблює Цимиренко у середній зоні. І тепер уже Цимиренко без зайвого страху йде на ворота, незважаючи на те, що з усіх боків буквально її оточують суперниці. Цимиренко. Велан. Такий класичний простріл від Велан Келі, який ми бачимо протягом, які ми бачимо схожі передачі протягом всього цього туру. Не завжди вони виходять точними. Україночка вже в повному складі. Добровольська і шайбою за воротами залишає на Цимиренко. Дуже добре зіграна ця пара нападниць у україночки. Хокеїсток збірної України. Хоча, нагадаю я вам, що для Дар'ї Цимиренко цей сезон в чемпіонаті України лише перший в її кар'єрі, тому що у минулому сезоні не було змоги в неї грати через вікові обмеження. Одна із наймолодших учасниць цього сезону Дар'я Цимиренко. Але наразі є кращим бомбардиром чемпіонату. Гадлія, кидок, іще один кидок, тепер уже Добровольська атакувала. Гадлія близькою була до того, щоб оформити дубль. Іще одне накидання, Гадлія перед воротами. Першою на шайбі Бедокурова і не змогла накрити пасткою. Накрила всім своїм тілом, так, завалившись на спину перед своїми воротами. Але при порятунку того, що захищаєш, будь-які способи годяться. І Бедокурова вибрала найбільш надійний. Менше 8 хвилин до завершення першого періоду. 1-0. Шайба Аліки Гадлії при грі в меншості залишається поки що єдиною в нашому матчі. З рахунком... Чи гол все ж таки? Ні, гол! 2-0 рахунок стає. Все ж таки не вдалося Бедокуровій там врятувати ворота. Аліки Гадлії.
Елізабет Аліпова стає автором цієї закинутої шайби. Добровольська і Гадлія, вона є в асистентах. Все ж таки, такий цікавий момент, коли здалося, що вже епізод завершився на користь автомобіліста, але ні, шайба там якось прослизнула під Бедокуровою у ворота, і особливих емоцій це не викликало ні в тих, ні в інших, що характерно. Тому і здалося мені на якусь мить, що зупинка у грі через те, що накрита шайба воротарем автомобіліста. Як виявилося, ні, взяття воріт таки сталося, і 2-0. Гадлія 3-0. Ось тут уже без зайвих питань. Аліка Гадлія відзначається і оформлює дубль в сьогоднішньому матчі. Поки що за своєю активністю вона перевершує всіх своїх партнерів по команді і взагалі всіх, хто присутній сьогодні на льоду арени по вулиці міста Шалет. Ну і роль першої скрипки поки що в цій грі бере на себе саме друга ланка, що цікаво, а не перша, як це було у попередніх матчах. В усіх трьох шайбах Гадлія взяла участь, поки що вже третє очко у неї. Семеренко. Семеренко. Падає Дар'я Цимиренко і буде вилучення в складі автомобіліста. Буквально зм'яли її там за воротами Бедокурової. Заїченко вже на лаві запасних своєї команди, але, як виявилося, дарма здійснила такий рейд, оскільки в положення поза грою потрапили її партнери по команді. Гру зупинено. Поліна Телегіна у штрафному боксі. І за 6,5 хвилин до кінця першого періоду більшість для україночки ще одна. Добровольська. Хиток мітила в дальню дев'ятку, не влучила. Швидко вдається україночці закріпитися в чужій зоні після виграного вкидання. Ренко, хороша передача, кидок від добровольця Бедокурова у всій своїй неперевершеності зараз. І рятує вона свою команду. Копчук далі на Цимиренко, розіграш продовжується, але тут потрібно відтісняти шайбу від борту. Пас в центр, Добровольська звільнилася з-під опіки. Цимиренко з гострого кута Бедокурова в цьому ж таки куті. Воріт у ближньому перебуває, куди й мітила Цимиренко. Ще один шанс, район вусів кидає Добровольська. І вдається таки україночці заштовхати шайбу у ворота. Знову такий робочий гол, без зайвої естетики, але тим не менше реалізована більшість. Рахунок за 5,5 хвилин до кінця першого періоду стає 4-0 на користь україночки. Ось це вже перша ланка відзначається, яка поки що у тіні ланки другої в сьогоднішньому матчі. Але в будь-який момент може цю ініціативу перехопити безперечно. Ірина Русак, автор цієї закинутої шайби, для неї перший гол у цьому сезоні.
Цимиренко і Добровольська результативні передачі. І Дар'я Цимиренко, яка вчора 8 шайбок відправила у ворота автомобіліста, сьогодні розпочинає якраз таки із гольової передачі. Ну а те, що Добровольська кращий асистент чемпіонату і саме результативні передачі її сильна сторона, ми вже звикли. Веремчук через борт віддає передачу в напрямку Вербенко, їй не вдалося до шайби дотягнутися. І тут уже прокидання з боку автомобіліста. Вчора в першому періоді обидві свої шайби оформив автомобіліст, скориставшись в першу чергу помилками Ірини Заїченко. Але, незважаючи на те, що дійсно це були помилки, їх потрібно змушувати допускати суперників. Поки що нічого подібного у діях автомобіліста ми сьогодні не спостерігаємо. Причому в різних форматах, ні в більшості, ні в меншості, ні в не в рівних складах. Беремчук. Келі. Ключкою, потім Ковзаном віддала передачу Келлі. Ліпова кинула по центру, встигає Бедокурова зреагувати. Гадлія. Ліпова. Ліпова намагалася вилізти на ворота і кинути в дальній кут. І всі ці намагання, щоб бути справедливими, такі були здійснені, матеріалізувалися в життя, але кидок у дальній кут був неточним. Ткаченко. Вчора, ні, це Громова. Восьмий номер, не 18-й. Неточний пас і вихід може бути на ворота у Цимиренко. Але навіть Дар'ї цей пас з власної зони обробити не вдалося. Шайба перелетіла через гак ключки. Добровольська, Цимиренко. І тут шайба буквально звалюється з ключки у Дар'ї, але вона швидко повертає контроль над нею. Цимиренко, обіграш, пас на дальню стійку. І дубль оформлює Русак. Якщо закидати, то відразу подвійно вирішує Ірина Русак, але в неї, по суті, іншого і вибору не було, тому що Цимиренко вивела її вже на порожні ворота, і такої відстані було надзвичайно важко схибити. Добровольська і Цимиренко в асистентах у Русак, і другу шайбу поспіль на свій рахунок записує перша трійка нападу україночки. І у Гадлії асистентський хитрик у Добровольської і асистентський дубль у Цимиренко. Черга за третьою ланкою, оскільки вона поки що пасе задніх в плані результативності протягом всього цього туру. Якраз таки вона зараз на льоду, кидок і Бедокурова, немов гарячий пиріжок, не могла втримати шайбу в руках, але все ж таки зафіксувала її у пастці. Менше 2 хвилин до кінця першого періоду, 5-0 у нашому матчі на користь україночки. Вчора було закинуто 6 шайб у стартовій 20 хвилинці, але вони розподілилися на дві команди, тоді рахунок був 4-2, зараз поки що насухо грає україночка. Гадлія, її кидок, і шайба опиняється у ближньому куті воріт. Аліка Гадлія оформлює хитрик уже в сьогоднішньому матчі, достатньо швидко. Вчора в неї була одна шайба, позавчора також одна, але по дві результативні передачі, і вчора, і позавчора. Сьогодні вже хитрий.
Знову Гарлія йде на ворота, але тут вирішує вже не кидати, а віддати передачу. Можливо, правильніше було б атакувати самі. Але це не надто принциповим питанням є за такого рахунку. Фактично в першому періоді україночка забезпечує собі спокійне життя в періодах наступних. У першому матчі було 1-0 і дійсно була боротьба у стартовій 20-й хвилинці. І вчора також двома пропущеними була україночка після першого періоду. Сьогодні все найбільш очевидно виглядає. 15-0, 17-0 і 20-0. З такими рахунками україночка перемагала автомобіліст у другому турі. Графік першого періоду підказує, що сьогодні може бути щось подібне в цьому плані, в плані результативності, в плані розгромності перемоги. Русак першу спробувала кинути з незручної руки, не вийшло, потім атакувала вже з лівої руки, підібравши шайбу, і потривожити Бедокурову таки ж вдалося. Останні секунди, потрібно виводити когось на кидок. Семеренко атакує за 3 секунди до кінця періоду. Бедокурова справляється, кидок був не найсильнішим, тому що завдавався з незручної руки Дарію Семеренко. Зараз є час не тільки для того, щоб атакувати прямо з точки вкидання, можна віддати передачу відразу, вкинути, подивимося, все залежить від Добровольської. Добровольська вкидання виграти не змогла. Отож, 6-0 після першого періоду матчу україночка автомобіліст. Це 5-й тур чемпіонату України, 3-й матч цього туру. Елізабета Ліпова відзначалася у першому періоді 3 шайби Аліки Гадлі і ще 2 Ірини Русак. На цьому йдемо на перерву. We'll be right back.
закрилася гра між україночкою і автомобілістом. Нагадаю, це третій матч п'ятого туру чемпіонату України з хокею серед жінок. Заключна гра цього туру. Після перших 20 хвилин гри рахунок 6-0 на користь україночки, яка відразу зі стартових секунд періоду другого відправляється до чужої зони і намагається поповнити свій гольовий актив сьогоднішнього матчу. Зрозуміло, що три дні поспіль з фізичної точки зору грати досить складно, особливо враховуючи те, що зараз після цієї атаки, оскільки Добровольська виходить сам із Бедокуровою, але кинути їй буквально в останній момент не дають, піднята рука Іллі Хохлова, і зараз будуть якісь санкції, можливо, навіть штрафний кидок, чи вилучення, ні, вилучення все ж таки буде. Романенко відправляється на лаву штрафників. Саме вона завадила там закинути шайбу у ворота Бедокурової Добровольській, в якої сьогодні голів поки що немає. Три результативні передачі зате в її активі. Ну і більше це також достатньо непоганий варіант для україночки. Сьогодні за перший період встигла україночка відзначитися вже у різних конфігураціях, як і в більшості, так і в меншості, так і зрозуміло, що в рівних складах на будь-який смак були закинуті шайби. Ну і зараз, після виграного вкидання, якийсь час тривав розіграш у чужій зоні, але зараз автомобіліст відбиває цю хвилю атаки україночки, виводить шайбу аж до чужої зони, але до атаки справа не доходить. Келі спокійно входить через центр до чужої зони і кидає, не влучає у ворота. Шайба пролітає поруч зі стійкою, після чого опиняється під контролем Бедокурової. Між цим був ще один кидок з незручної руки в ближній кут, власне, з яким Бедокурова і справилася. Ще хвилина 14 секунд до виходу на лід Романенко. Добровольська стає на вкидання, легко його виграє для Цимиренко. Цимиренко не стала відразу йти в прохід. І тут ділиться шайбою із Добровольською, так і дає по центру, але вище. Цимиренко знову залишає на Добровольську сьогодні. Цимиренко відзначається щедрістю в плані передач. Не надто часто, як ми це звикли бачити, бере на себе ініціативу у вирішенні долі того чи іншого моменту. Зараз от якраз Цимиренко кидає по воротах, але тут уже в неї вибору інакшого не було, оскільки саме її виводили на цей кидок. І нелогічно було б в цій ситуації віддавати ще одну передачу. Знову Цимиренко атакує, влучає у Бедокурову. Ось цей пас, який скоро буде носити ім'я Дар'ї Цимиренко, коли вона знаходиться за воротами і перекидає шайбу через, власне, ці ворота. Вона падає на п'ятаку і за ідеєю хтось із партнерів мав би відправити її у ворота. Кілька разів ми це бачили у вчорашньому матчі і от вперше сьогодні. Але поки що взяттям воріт не завершується такий розіграш. Останні секунди на більшість україночки, і вже вони спливли. Романенко з'являється на льоду. Добровольська не дозволяє Слісенко, і Романенко втекти до власних воріт, допомагає своїм захисникам Юлія і відправляє в прохід Цимиренко, яка за рахунок швидкості випереджає відразу двох захисників. Повне коло вже зробила по чужій зоні і після цього спіткнулася на одній з суперниць Дар'я Цимиренко. Не так часто такі епізоди можна спостерігати у нашому п'ятому турі. Але от зараз, знову ж таки, те, про що я почав говорити, про фізичну втому, про кондиції, про третій матч поспіль, дається, безперечно, він знаки, в тому числі і на лідерах. Можна це прослідкувати, і на Дар'ї Цимиренко. Все ж таки, фактично, україночка грає в три ланки, але якщо копнути глибше, то ми можемо побачити, що навіть у дві, оскільки третя виходить не так часто, і через зміну виходити, хто грав у хокей, напевно, розуміє, наскільки це може бути важко. Тому, якщо ми бачимо якісь такі помарки у діях тих, від кого ми не звикли їх бачити, то цьому є якесь логічне обґрунтування з тієї точки зору, яку я тільки що пояснив.
прокидання від автомобіліста. Зараз гра відновиться у зоні гостей. Вже 4 хвилини позаду у другому періоді. Поки що жодного взяття воріт не сталося. Але Україна ще кілька разів була дуже близькою до цього. Копчук. Кращий бомбардир-захисник нашого чемпіонату станом на даний момент. Зрозуміло, що маючи 4 матчі проти автомобіліста в заключному турі, лідери «Пантер» можуть наздогнати і Цимиренко, і Добровольську за кількістю набраних очок. В першу чергу це стосується Діани Ковтун і Владислави Скащук, які зараз є кращими бомбардирами своєї команди. У Ковтун зараз 24 очки, у Скащук 18. Але зрозуміло, що матчів набагато менше, ніж в україночки вже тепер. Цілих 4 різниця. Пантери завітають до Києва наприкінці березня. До речі, якщо не помиляюся, в цих самих числах 22-24 березня відбудуться матчі автомобіліста проти Пантер. Ну а на 19-21 квітня запланований фінал. Ну і знову ж таки залежить від самих уже матчів, скільки днів він буде тривати, 2 чи 3, оскільки до 2 перемог серія фінальна. І зрозуміло, що третій матч може як знадобитись, так і не знадобитись для з'ясування того, хто стане чемпіоном України сезону 18-19 років. Кидок від Аліпової відбиває Бедокурова. Знову там штовханина на п'ятаку. І цього разу Бедокурова виходить переможцем із цього протистояння. У першому періоді була схожа ситуація перед воротами автомобіліста. І коли вже здалося, що Бедокурова розрядила ситуацію, накрила шайбу своїм тілом, навіть так завалилася вона на спину, пізніше виявилося, що все ж таки шайба побувала у її воротах. Громова на її оперативний простір. Громова намагається прострілити на дальню стійку. Цей задум читається суперницями. Аліпова. Це, вибачте, Гадлія була. Вона віддала поворотах і знову шайба до неї приходить. Ось тут уже можна замаскувати свій кидок, і Гадлія прекрасно це робить. І з величезними труднощами Бедокурова шайбу зупиняє, яка йшла в її площу, її воріт. Цимиренко, вона непомітна в цій атаці поки що, до цього моменту принаймні була. А ось тут уже Цимиренко не влучає по шайбі після передачі з кута майданчика. Потрібно було робити все в один дотик, і Цимиренко і намагалася це втілити, але акцентованим кидок не вийшов. Виходить Балишева з партнерами на лід у україночки. Та сама третя ланка, про яку я говорив, у якої порівняно з першими двома не так багато ігрового часу в цьому турі. Але щоб проявити себе, шансів більш ніж достатньо. Романова сперечається в швидкості з Лаломовою і виграє цей забіг. Перехоплює шайбу за воротами. Романова, є варіант, щоб віддати передачу, але тут заметушилася із цією шайбою, і як креп'яхи на ній повисли відразу троє суперниць. Але тим не менше Романова видряпала шайбу для своєї команди, і атака продовжується. Веремчук не надто технічно обробила шайбу на синій лінії, втратила багато часу, і безперечно динаміка у цій атаці автомобіліста загубилася.
дуже лепеха, не змогла жорстко поставити ключку, але помилка і Романова кидає по воротах. Шайба пролітає поруч з дальнім кутом. Не ворухнулася Заїченко. Контролюючи ситуацію, тепер уже атака у відповідь. Кадема. Копчук. За рахунок її швидкості атака україночки. Друге дихання отримує. І продовжується. Семиренко. Легко випереджає Веремчук. Достатньо габаритного захисника, але не надто швидкого. Вісім хвилин і 4 секунди позаду у другому періоді матчу україночка-автомобілісти. І поки що всі шайби, які ми маємо на даний момент, були закинуті у другому періоді. Незважаючи на те, що активність україночки, напевно, все-таки не згасла у порівнянні з першим ігровим відрізком. Смиренко. Добивання від Семиренко. Буквально стеляться там хокеїстки автомобілісти на останньому рубежі. Копчук. Помиляється в передачі, але тут же подарунок від автомобіліста. Семиренко. Каченко. Клас, тут можна кидати. Щукіна це робить. І тепер добивання ще від синьої лінії. Достатньо перспективною виглядала ця атака, але кидок не доходить до воріт від Наталії Савченко. А у відповідь Аліка Гадлія робить рахунок 7-0, яка рівно посередині основного часу матчу. І для Гадлії це четверта шайба у сьогоднішньому матчі і п'яте набране очко. Юлія Добровольська результативну передачу чергову оформила. Повну зведену таблицю із усіма бомбардирськими здобутками лідерів чемпіонату України вже після завершення цього туру зможете побачити в соцмережах на сторінках жіночого комітету Федерації хокею України, оскільки там, як ви розумієте, достатньо серйозні відмінності, багато очок за три матчі і Добровольська, і Цимиренко записали до свого активу. Але практично немає сумнівів в тому, що Цимиренко залишиться кращим бомбардиром, Добровольська буде на другій позиції, Гадлія буде третьою. Неточний пас від Велан.
Прокидання не буде. Пресинг україночки призводить до відновлення контролю над шайбою. Кидок від Бобошко. Шайба влучає у закруглення воріт. Гадліє. Не проходить цей пас на п'ятак. Аліпова, нагадаю, що в цьому турі за україночку грає тільки Елізабет Аліпова. Елен не заявлена на цей тур. Обидві сестри у збірну України грали на турнірі в Кейптауні в кваліфікації чемпіонату світу. Громова. Змінюється якраз її команда. І неорганізованим виходить вхід в зону. Положення поза грою фіксує Ілля Хохлов. Менше 8 хвилин залишається до кінця другого періоду нашого матчу. І поки що лише одну закинуту шайбу в себе вмістив за ігровий відрізок. Перехоплення від Телегіної, яка набирає швидкість по лівому борту. Є відкривання в центрі. І шайба буквально в останній момент знімається з ключки 33-го номера Анастасії Богаєвської. Веремчук з другої спроби влучає по шайбі і не дозволяє увійти суперницям до власної зони. Телегіна. Кращий бомбардир на даний момент автомобіліста в чемпіонаті України Поліна Телегіна. В неї три закинуті шайби, дві з яких сталися в Харкові в матчі проти Пантер, і одна у першій грі цього туру. Якраз вона стала і єдиною, коли автомобіліст програв з рахунком 1-13. Романенко відбирає шайбу. Копчук. Пас хороший на Семеренко, який не вдається переграти в ближньому бою Ірину Бедокурову. Хороший шанс був ударити Семеренко, яка сьогодні, як не дивно, ще жодної закинутої шайби не оформила. Особливо це дивно на контрасті в порівнянні з вчорашнім матчем, коли вчора було 8, а сьогодні більш ніж за пів матчу ще жодної. Враховуючи, що вчора україночка закинула 14 разів, то більше половини якраз на рахунку Цимиренко, яка зараз знову шайбу підхоплює і, здається, вже переграє Бедокурову. Але і Бедокурова не промах, встигає переміститися по лінії воріт і закрити дальній кут. Кидок і добивання від Вербенко. Тепер уже Заїченко в епіцентрі уваги. Меренко. Достатньо неповороткий зараз захист автомобіліста, і тому легко до шайби дісталися форварди україночки. Знову Цимиренко, шанс для китка, і тепер уже ніщо не заважає Цимиренко відкрити лік своїм закинутим шайбам у сьогоднішньому матчі. 8-0 рахунок стає. Друга шайба в цьому періоді від україночки.
загалом це 37-ма шайба в цьому сезоні для Дар'ї Цимиренко. Значна частина з них припала, як ви розумієте, якраз на протистояння з автомобілістом. Добровольська і Копчук записали до свого активу асистентські бали. 5 уже результативних передач Добровольської. Для Копчук це перший пас у сьогоднішньому матчі. Шанс на відповідь є зараз у автомобіліста. Кидок достатньо потужний. Це, якщо не помиляюся, Телегіна атакувала. Дійсно, вона була на лінії вогню. І доволі пристойної сили кидок. Заїченко прийшлося постаратися, щоб ним справитись. Велан. Чи то кидок, чи то передача з якраз розрахунком на такий відскок від борту. Знову Велан. Гадліє. Кидає. Шайба пролітає через частокол ніги Ключок. Тут і їсток, які перебували перед воротами, і доходить до Бедокурової, яка контролює ситуацію. Кидок. Добивання не виходить в цій ситуації. Ну і шанс втекти є зараз у автомобіліста. Аліпова. Гадлія. Положення поза грою на протилежному борту. Аліпова. Ні, це була Балишева. Вона раніше вийшла в зону, аніж шайба. І дисциплінарний штраф зараз відбудеться. Аліка Гадлія покарана дисциплінарним штрафом за недисципліновану поведінку. І таким чином відкуватиме вона до кінця другого періоду і на початку третього цю десятку. На складах команд це ніяким чином не відобразилося, тому що просто десятку виписали Гадлії. Дві хвилини. За рахунок яких могла бути більшість, немає. Отож, на кількості гравців на льоду це ніяким чином не відобразилось. Аліпова зараз на льоду з Цимиренко і Добровольською. Така трійка нападу. Цимиренко мітила низом в дальній кут воріт. Встигає виставити щиток Бедокурова. Цимиренко підбирає шайбу в куті майданчика. Там вже і Аліпова в ближній кут. Кидок. В ближньому ж куті знаходилася і Бедокурова. Дуже затяжна атака від україночки, але схоже, що зараз вона переривається цим викиданням власної зони. Від автомобіліста Цимиренко. Аліпова. Цимиренко, Добровольська, Копчук. Ризикована поперечна передача. І тут перехоплення.
була б більшою швидкістю Кузьминської, був би шанс у неї вирватися на побачення Заїченко, а так її зупиняючи в нейтральній зоні. Тут головне зараз розібратися зі зміною, щоб не було зафіксовано. Перевищення кількісного складу, але україночка справляється з цим всім. Бабошко під кутом зближується з воротами. Кидок, поперечка. Рятує автомобіліст від дев'ятої пропущеної шайби. Боротьба біля борту. Русак. І віддати потрібно було точніше, для того, щоб відразу загрожувати можна було україночці воротам. Знову Русак. І тут незручної кидок. Педокурова справляється. Бобошко була на ударній позиції. Громова. Пас на противажний борт через борт Лицьовий. Остання хвилина тим часом пішла у другому періоді. Бобошко. Русак. Кидок з розвороту з незручної руки. Сьогодні Бедокурова справлялася із більш серйозними загрозами, ніж той кидок. Новий Русак. Повільно вона просувається чужою зоною вздовж лівого борту. І такий же не надто сильний кидок за 10 секунд до кінця другого періоду. Остання зміна в другому періоді нас очікує і, скоріше за все, основні події пройдуть у зоні автомобіліста. І зараз лунає сирена, яка відправляє команди на перерву. 8-0 загалом україночка попереду у протистоянні проти автомобіліста. Дві закинуті шайби із цих восьми були оформлені у другому періоді. Дар'я Цимиренко і Аліка Гадлія їх закидали і на цьому будемо відпочивати.
take my hand and we'll go away to a different place. Float on air and we'll hide away. I'll be your escape. Look up and feel the shifting winds tossing us around again. Заключний період п'ятого туру чемпіонату України з хокею серед жінок між командами «Україночка» і «Автомобіліст» нас очікує. Після зіграних 40 хвилин гри третього матчу рахунок 8-0 на користь «Україночки», на користь поточного лідера чемпіонату України, турнірної таблиці чемпіонату. І все йде до того, що третю перемогу за три дні «Україночка» здобуде сьогодні. І на цьому завершить регулярну першість. Тільки в шостому турі, нагадаю, зустрічатиметься «Автомобіліст»
і «Пантери». Семеренко. Сьогодні в неї одна закинута шайба поки що. Сталася вона у другому періоді. Ще кілька результативних передач також є в активі. І зараз помітно, що Семеренко має намір поповнити свій бомбардирський актив. Копчук продовжує атаку своєї команди. Семеренко. Добровольська є під Семеренко. Якраз Добровольська, капітан україночки, передачу її отримує. Проходить за воротами. Вже півтори хвилини ця ланка україночки атакує ворота. Але поки що дійсно небезпечних китків так і не сталося. Копчук. Дехто з хокеїсток-автомобіліста вже з останніх сил тримає оборону. Катається на прямих ногах, але потрібно триматися, тому що в інакшому випадку україночка досягне свого. Кидок Бедокурова відбиває добивання, і потрібно фіксувати. Ні, не вдається цього зробити. Все ж таки ця зміна, яка тривала більше двох хвилин, обертається закинутою шайбою для україночки і пропущеною для автомобіліста. Зараз розберемося, хто там останнім доторкнувся до шайби, тому що там відразу кілька хокеїсток намагалися добити шайбу у ворота. Копала там Добровольська і Аліпова поруч перебувала. І на Аліпову якраз ця шайба і записана. 9-0 рахунок стає на початку третього періоду. Телегіна. Увійшла в зону і нічого не вигадуючи кинула по воротах. У Аліпової сьогодні вже дві закинуті шайби і одна результативна передача. І судячи з усього, ця шайба буде записана без асистентів. Бобошко. Хороший кидок у верхній ближній кут. І знову Бобошко сама себе виводить на ударну позицію за рахунок того, що вдало розвернулася на 180 градусів і звільнилася з-під опіки суперниці. Але вперто шайба оминає протягом не тільки сьогоднішнього, а й двох попередніх матчів ворота автомобіліста після кидків Надії Бобошки. Бобошко, чинного президента україночки. І знову Бобошко. Віддає передачу на Русак та не дотягується до шайби. Атака продовжується. Ось такий пас від Бобошко, не надто зручний, але Громовій вдалося його прийняти. Євтяхова. Велан. Тепер уже третя ланка закриває автомобіліст на своїй території і не випускає вже майже дві хвилини. Кидок від Євтєхової. І ось тепер автомобіліст теж відбивається. Велан. Слісенко пресингує американку. І тут ледь перехоплення Щукіна не здійснює. Перехоплення все ж таки відбувається, але на межі своєї синьої лінії зараз контролює шайбу автомобіліст. Більше того, тут двоє хокеїсток автомобіліста зіткнулися, і це ледь не призвело до атаки україночки. Небагато пауз у третьому періоді. За рахунок довгих перманентних атак україночки. Автомобіліст поки що на чужій території не гостював. І якщо так буде продовжуватися, то можна буде турбуватися про Ірину Заїченко, яка там може і замерзнути у власних воротах. Потрібно подбати автомобілісту про воротаря суперника.
Бадогіна опинилася на льоду за чужими воротами, а її партнери в цей час змінювалися, і Бадогіні її варто подякувати за те, що притримала шайбу у чужій зоні під час зміни. Ну а зараз можна вже й поатакувати. Ткаченко, пас в центр. Передача в кут майданчика, це не сприяє динаміці атаки. Цимиренко вилізає в центр, віддає передачу і ось так, немов знущаючись, відправляє шайбу у ворота доволі несильним китком Юлія Добровольська. І перериває затяжну серію лише з одних результативних передач в цьому матчі закинутою шайбою. Ну і безперечно подякувати має за цей пас Дар'ї Цимиренко. Просто ідеальна передача. Відзначаємо ще в другому періоді сьогодні, що Дар'я Цимиренко більше націлена на пас у сьогоднішньому матчі, аніж на кидок. І вже не вперше це демонструє. Для Цимиренко це вже третя результативна передача. Сьогодні і одна закинута шайба є в її активі. У двох попередніх матчах, позавчорашньому і вчорашньому, Цимиренко більше закидала, ніж віддавала. Вчора, якщо не помиляюся, взагалі жодного пасу не було. Лише закинуті шайби у Дар'ї Цимиренко. Тим часом повідомили по арені по вулиці міста Шалет, що завершився дисциплінарний штраф Аліки Гадлії, який вона відбувала з другого періоду, дисциплінарна десятка, і в наступній паузі вона може повернутися у гру. Добровольська сама поки що йде, ні з ким шайбою не ділиться, і сама ж кидає. Пасткою відбиває Бедокурова. Русак. Передача в центр, там уже готова була прийняти цей пас Ольга Євтєхова, але в останній момент не допускають адресата до шайби. Тож прокидання з боку автомобіліста, і Гадлія повертається на лід, прямує в бік своєї лави запасних. Велен. Передача під кидок, Русак не влучає по шайбі. Могло вийти достатньо ефектно, якби в один дотик це все пройшло. Кидок від Бобошко. Бедокурова шайбу зупиняє. Певний сумбур виник перед воротами автомобіліста. Всі намагалися влучити по шайбі. Краще це вдавалося у хокеїсток україночки. І в підсумку ще один кидок до завершення цієї атаки відбувся. Велен розпочинає новий наступ своєї команди. Тягне шайбу аж за ворота, пас на Бобошко і кидок від Русак, яка сьогодні оформлює уже хет-трик, між іншим. Дві шайби в неї було в ті ж самі ворота в першому періоді, і зараз третя. Вчора в неї була лише результативна передача. Ну і схоже, що і Бобошко цього разу буде записана в якості асистента. Раз дивимося повтор, ось дійсно Бобошко доторкнулася до шайби, а потім точний кидок у ворота. Одинадцять-нуль. Ну і
Енн Веланкеллі також асистентом буде записана. Лепеха зараз намагалася з льоту по тенісному шайбу спіймати, яка була перед воротами. Заїченко все ж таки розім'яли хокеїстки автомобіліста у попередній атаці. Довелося воротарю україночки в гру вступати. Але після одного китка по воротах все й завершилося. 11,5 хвилин до кінця третього періоду. Гадліє. Набирає швидкість, проїжджає за воротами. Потрібно вже розлучати із шайбою, інакше вона буде відібрана. Так і стається. Вербенко прокинула собі на хід, але вже не побігла. Тут Романенко. Силовий прийом. Кілька разів назвав я в другому періоді Наталію Романовою. Приношу свої вибачення. Наталія Романенко. Прошу не ображатися. Велан зупиняє Заїченко шайбу, віддає на Велан. Гадліє. Задалеко шайбу відпускає, але тут підбирає її Аліпова. Аліпова намагається кинути з-під захисника, але в цього ж таки захисника і влучає. Гадліє. Аліпова. І Бабошко також на льоду у цій трійці кидає. Гадлія не влучає ворота. Змінюється по ходу атаки україночка. Зараз Гадлія з близької відстані атакує. Встигає покласти щиток на лід Бедокурова. І ця дія рятує її ворота. Громова. Навелан віддає і тут же порушує правила. За атаку гравця, який не володів шайбою, зараз Марія Громова буде вилучена на 2 хвилини. Вчора в неї була результативна передача. Сьогодні поки що без балів за результативність, але вже своє ім'я в протокол вписала. Втратила ворота на якусь мить Ірина Заїченко, але пощастило, що кидок по її воротах з незручної руки був неточний. Більшість розпочалася у автомобіліста. Перехоплення. Цимиренко сам на сам з Бедокуровою. Цимиренко! Блискуче реалізований вихід сам на сам. 12-0. Друга шайба у меншості сьогодні у виконанні україночки. І дубль уже в дарі Цимиренко. Всього лише 25 секунд пройшло після вилучення Громової. Без асистентів зрозуміло, що ця шайба буде записана. Цимиренко здійснила перехоплення на чужій синій лінії. І таке враження, що там навіть і не намагалися вже її наздогнати. Там або переграє вона Бедокурову, або ні. Напризволяще залишилось воротаря хокеїстки автомобіліста, і Бедокурова врятувати не змогла. Ну
ну і в чотирьох україночка атакує, не набагато гірше, ніж у рівних складах. Лаломова кидає, влучає в суперницю, і тут у Щукіної був шанс втекти, але уважно грає Велан, встигає перехопити шайбу і кинути більше того від борту. З цим китком виникають проблеми у Бедокурової. Гадлія. З розвороту кидає і ледь не ловить на протиході Бедокурову. Та так присіла на щитки. Але шайба пройшла повз ворота. В гру не довелося воротарі автомобіліста вступати. Телегіна падає після зіткнення з Гадлією, але обійшлося без порушення правил. Останні секунди впливають більшості автомобіліста, але важко те, що відбувалося на майданчику, назвати більшістю. Точніше, розіграшем більшості виконання автомобіліста, оскільки переважно більшість часу, ось цих 2 хвилин, гра проходила якраз на території гостей. Громова, відразу вирвавшись із штрафного боксу, розпочинає атаку своєї команди, але намагаючись зблизитись воротами, задалеко шайбу відпускає від себе. Прокидання не буде, Євтєхова. Заїченко шайбу супроводжує в кут майданчика, там уже страхують польові гравці. Кузьминська по борту, можна віддавати, Кузьминська це і робить. В певній мірі сумбурна атака від автомобіліста. І на кидок вивели Веремчук від синьої лінії. Кидок у Анни не вийшов. Бажан. Точний пас по борту. Але тут більше суперниць. Знову шайба відправляється в ту ж точку. І знову там лише хопів україночки. Потужний кидок від Добровольської. Приймає на себе хтось із польових гравців автомобіліста. І прокидання фіксується. 6 хвилин до кінця нашого матчу. 12-0 рахунок на табло. І тут уже стоїть питання про те, чи зможе сьогодні автомобіліст все ж таки відзначитися. І про те, чи зможе більше 14 шайб оформити україночка. 14, нагадаю, було закинуто вчора. Вилучення в складі україночки. Ілля Хохлов побачив порушення правил виконання Ірини Русак, автора хитрика в сьогоднішньому матчі. Причому порушення сталося в чужій зоні. Ну, ще одна більшість для автомобіліста, але скоріше з тривогою, ніж надією можна ці слова автомобілісту сприймати, оскільки у більшості за цей тур так ні разу відзначитися автомобілісту й не вдалося, зате пропущених шайб було більш ніж достатньо, в тому числі 2 і сьогодні. Семеренко. Ну і знову відразу вигране вкидання і атака саме україночки, а не автомобіліста. І точний кидок від Семеренко в 9-ку воріт. Ось і 13-та шайба. Цього разу 20 секунд знадобилося україночці, щоб закинути в меншості. Хитрик Дар'ї Семеренко. І не здивуюся, якщо знову без асистентів, але когось все ж таки мають записати, тому що це не був сольний прохід, хоча ось цю завершальну частину атаки на себе взяла суто Дар'я Семеренко.
Телегіна. Напевно, найактивніша хокеїстка в складі автомобіліста. Виділяється своєю швидкістю і катанням, і потужним китком на фоні партнерів. І зараз вона заробляє подвійну більшість для своєї команди, тому що вилучення знову в україночки, цього разу Елізабет Аліпова. За затримку суперника руками вилучена Аліпова, і тайм-аут бере автомобіліст. Зараз 1.5 хвилини на більшість 5-3. Наприкінці третього періоду нашого матчу. Ну, звісно, що хороша нагода для того, щоб змінити оцей неприємний нуль в графі закинутих шайб. Але в попередніх матчах, і у вчорашньому, і позавчорашньому в автомобіліста також були шанси на гру 5-3, і вони не були втіленими в закинуті шайби. Можливо, тайм-аут якось цьому посприяє. Телегіна стає на вкидання. Проти неї Аліка Гадлія. Вкидання за автомобілістом. Відразу спроба кинути від синьої лінії. Спроба не надто вдала, і тут дуже схоже на підніжку, але арбітри перебували поруч і її не зафіксували. І більше того, з порожніми воротами грає автомобіліст, тобто 6 польових гравців зараз на льоду. У гостей Телегіна, ва-банк іде тренерський штаб автомобіліста. Накидання від Писаренко, але не доходить до Заїченко гра, порожні ворота, і тут уже польові гравці за Бедокурову відпрацьовують. Розіграш триває, ще один кидок, не надто він сильний. Велен просто зараз з різних позицій хокеїстки україночки бомбардують порожні ворота автомобіліста, і відбивається все ж таки автомобіліст, але це не той розвиток подій, який на який варто розраховувати при грі 6-3. 15 секунд ще на ось такий формат більшості, після чого вже четверо україночок будуть оборонятися. Цимиренко, порожні ворота, і Дар'я Цимиренко не ризикує кидати. З середньої зони кидає, уже увірвавшись до чужої, і влучає в стійку воріт. Дуже близькою була до чергової закинутої шайби Дар'я Цимиренко. Сьогодні вона стала для неї уже четвертою. Жорстке зіткнення біля борту, і буде ще вилучення. Повертається Бедокурова в ворота, а ми тим часом розбираємося з тим, хто там вилучений. Вилучення в складі автомобіліста. Владислава Слісенко покарана. Підтримують зараз її, яка там постраждала. Наскільки я розумію, це Дар'я Цимиренко була. Десять секунд залишається до виходу на лід Елізабет Аліпової, після чого більшість буде уже у україночки. Не вдалося реалізувати суттєву кількісну перевагу автомобілісту за попередні хвилини. Ну і трішки більше 3 хвилин залишається до кінця нашого матчу. Громова. Ніхто не підставляє ключку після накидання від Громової, і Бедокурова зараз справляється з китком, але ще якийсь час шайба перед нею прямо лежала, після чого вона її зафіксувала. Хвилина 46 секунд на більшість україночки. І знову Бедокурова в грі.
Гадлі зберігає шайбу на чужій території. Велан швидком грає Бедокурова після прострілу від американки. Гадлія. Велан. І кидок. Знову все занадто передбачувано. Гадлія. Ліпова з незручної намагалася в ближній верхній кут поцілити, але там на шляху шайби відразу кілька хокеїсток знаходилося. Гадлія задалеко шайбу від себе відпускає, після чого кидати вже було важко. Але кидок вдається зробити Аліповій. І тут бомбардування продовжується. Порожні ворота були перед... Не помітив перед ким, перед Аліповою, якщо не помиляються, але не влучила вона по шайбі. Гадлія. Ще один кидок грудьми відбиває Бедокурова. Велан. Дуже затяжна атака, під час якої україночка змінюється. От у четвірки автомобіліста такої можливості немає. І зрозуміло, що з останніх сил вже тримається оборона гостей. Але не так довго залишилося чекати. Останні секунди на меншість. І вже Слісенко на льоду. Семиренко. Пас в центр Добровольська. Кидок, з яким справляється Бедокурова і супроводжує шайбу в кут майданчика. Поглядом, принаймні. Семиренко. Хороша передача була в напрямку Копчук, але Марина шайбу зупинити не змогла. І атака україночки, яка тривала майже 2 хвилини, переривається ось цією неточністю, але швидко знову повертають шайбу на чужу територію. Переможниця сьогоднішнього матчу і переможниця загалом туру. І кидок від Семиренко. Ну що ж, 26 секунд залишається до кінця матчу. Ми можемо лише фіксувати, що за підсумками регулярного чемпіонату україночка набирає 24 очки після 12 матчів. І наразі київська команда випереджає «Пантер» із Харкова на 6 очок, але «Пантери» ще 4 матчі проведуть у регулярному чемпіонаті. І всі 4 будуть проти автомобіліста, який поки що не набирав очок у цьому сезоні і закинув за весь час всього 6 шайб. Ну і, до речі, сотню україночка все ж таки шайб закинула, не звернули ми увагу під час того, коли було, коли це безпосередньо сталося. Але загалом в цьому турі скільки? 40 шайб закинуто і зараз 105 загалом в чемпіонаті України на рахунку україночки. Ну і все, звучить фінальна сирена, остаточний рахунок матчу, 13-0 на користь україночки. Сьогодні героя, так як вчора, виділити важкувато, але все одно відзначимо, що в Дар'ї Цимиренко сьогодні хет-трик, так само, як і в Ірини Русак, у Аліки Гадлії 4 шайби. І за снайперським показником вона сьогодні краща, а от за бомбардирським не було рівних Юлії Добровольській, якої одна закинута шайба, 5 результативних передач, а отже 6 очок за системою «Гол плюс пас». Вітаємо україночку з 3 перемогами в цьому турі і побажаємо вже успіху у фіналі, який відбудеться, як я говорив, у середині квітня. Ну а автомобіліст чекає ще зустріч у березні з «Пантерами» тут же на шалеті у березні. На цьому будемо прощатися. Дякуємо, що були разом з нами протягом цих 3 днів. І на все добре, ще почуємося.